На минулому тижні Верховна Рада проголосувала бюджет на наступний рік, і Асоціація міст була активним суб'єктом розробки цього бюджету, розгляду та ухвалення. Раніше ми завжди робили констатацію того, що недофінансування територіальних громад. Зараз я можу твердо сказати, що нам вдалося відстояти інтереси місцевого самоврядування майже на 50 мільярдів гривень на наступний рік. Це формула вирівнювання, яка залишається стимулюючою, і більше 3 мільярдів гривень залишиться на розвиток громад. Мені кажуть мери інших міст, що за історію так багато зустрічей не було з прем'єр-міністром. Дуже радий, що прем'єр-міністр, як колишній міський голова, розуміє дійсно проблеми, які на сьогоднішній день є, які потрібно вирішувати, і дає достатньо велику підтримку. І всі пропозиції, які були надані від асоціації міст, майже всі враховані в бюджеті наступного року, і це також дуже важливо. З 18-го року всі об'єднані громади будуть мати прямі міжбюджетні відносини з держбюджетом і отримують кошти від інфраструктурної субвенції. Це було дуже складно, але ми відстояли розвиток для 665 нових муніципалітетів, і це дуже важливо. Нема нікого, хто не чув такі використання бюджету, корупція і так далі. Зараз ніхто не може звинуватити Київського міського голову в тому, що у нас в бюджеті йдуть махінації. Чому? Тому що бюджет абсолютно прозорий. Всі надходження і всі витрати онлайн. Кожен журналіст, активіст, кожен громадянин Києва може побачити надходження і витрати і Київської міської адміністрації, і районної адміністрації, і кожної школи, дитячого садка, навіть кожного будинка. Також хочу сказати, що в парламенті перебуває низка законопроєктів, схвалення яких необхідно для розвитку подальшого розвитку місцевого самоврядування. Це один з таких закон про службу в органах місцевого самоврядування. Ми повинні однозначно це питання вирішити. Ще один законопроєкт щодо паркування. Вже 2 роки ми працюємо в першому читанні, нарешті-решт навесні цього року схвалили, і сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо законопроєкт про паркування також реалізувати, і це дасть великі можливості для місцевих громад для упорядкування транспортної галузі, це перше. По-друге, це надходження в бюджет, і дуже сподіваюся, що найближчі дні цей законопроєкт буде Верховною Радою ухвалений. Також законопроєкт, що стосується ситуації в сфері поводження з твердими побутовими відходами, зараз вже він знаходиться в парламенті, і сподіваюся, дуже в найближчі часи ми зможемо його реалізувати.